Усім привіт, друзі! 15:30, денна студія в етері. Рада всіх вітати, хто доєднався і вже поставив вподобайки, підписався на канал і поставив дзвіночки. Бачу, в чаті вже вітаєтеся. F16, Сергій, Людмила, Ольга. Всім привіт. Хто вже тут зі мною, чекаємо, хто ще доєднається більше. І насправді сьогодні просто неймовірно хочеться починати з хороших новин. Це обмін полоненими відбувся. Про це сьогодні розкажу, покажу фотографії так само, але основна тема сьогодні, насправді, говоримо про новий законопроєкт про мобілізацію. Що ж там прописали в уряді, подали до Верховної Ради, ну і коли ж його голосуватимуть, і коли він зможе вже всі зміни набути чинності. Там, до речі, чи будуть всі ці зміни, які внесені в цей законопроєкт, дійсно працювати, чи їх не приберуть, і як можна його змінити, цей законопроєкт, в принципі. Тому про все будемо говорити і будемо розбиратися. Я ж вам нагадую, що ми маємо збір. Ми маємо розіграш, розігруємо гільзу з підписом головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. Ось так вона виглядає. Наша мета – зібрати 500 тисяч гривень. І щоб взяти участь в цьому розіграші, вам потрібно задонатити ставку. Це щонайменше 100 гривень, друзі. Чим більше задонатити, тим більше ставок зіграє. Відповідно, там 100, 200, 300 гривень, гратиме 1, 2, 3 і більше ставок в залежності від суми. Тому долучайтеся. Давайте закриємо якнайшвидше цей збір. 500 тисяч гривень – наша мета. Більше 50%, більше половини ми вже змогли зібрати разом із вами, тому долучайтеся, хто ще цього не зробив. Робіть повторні ставки, якщо ви вже зробили і маєте можливість ще раз задонатити, тому я вас закликаю, робіть, донатьте на Збройні Сили України і маєте можливість виграти ось такий подарунок для себе. Гільза з підписом Валерія Залужного. Ну і щирик для нас, для нашого проєкту. Бо ми живемо завдяки вашим донейтам, ми живемо завдяки вашій фінансовій підтримці, друзі. Тому закликаю вас донатити, підкинути трошки грошей також нам, щоб ми могли працювати, щоб ми могли розвиватися і щоб ми могли більше і більше для вас повідомляти інформації і аналізувати її. Отож, 50-й обмін полоненими, друзі. Це ювілейний, можна сказати, обмін полоненими між нашою країною і Російською Федерацією. Попри те, що росіяни погрожували, що вони не проводитимуть обміни після падіння Іл-76 їхнього десь там над Білгородом, але тим не менше обмін відбувся. 207 наших військових повернулися додому. Дивіться на ці фотографії, дивіться на ці емоції, дивіться на цих людей, які повернулися. Нарешті повернулися додому. За даними Координаційного штабу, серед врятованих військовослужбовців цього разу 95 представників Збройних сил, 56 нацгвардійців, 26 прикордонників, 29 воїнів територіальної оборони та 1 представник Національної поліції України. 180 оборонців, які повертаються додому з рядового та сержантського складу, 27 – це офіцери. Щонайменше 36 з них мають поранені або серйозні хвороби. Найстаршому вже виповнився 61 рік, наймолодшому невдовзі виповниться 21. Зокрема, серед звільнених захисники Маріуполя, Херсона, бійці з острова Зміїний, морпіхи та бойові медики. Крім того, Координаційний штаб повідомив, що з полону вдалося врятувати молодшого сержанта Захара. Він потрапив в полон разом зі своєю дружиною Тетяною після евакуації з Азовсталі в травні 22-го року. Менш ніж за півроку жінку обміняли, повернули в Україну. Вона оселилася зі своїми 2 доньками у Дніпрі, але 14 січня росіяни вдарили ракетою багатоповерхівку, де мешкала родина, і жінка загинула під завалами разом з молодшою донькою та матір'ю чоловіка. Старша 19-річна донька Руслана сьогодні чекає на повернення тата додому.
Зокрема, і як повідомили в координаційному штабі, то з моменту повномасштабного вторгнення з російського полону вдалося визволити вже 3305 захисників та захисниць України. Зокрема, подякували Об'єднаним Арабським Еміратам за надану допомогу та сприяння в організації цього обміну. Тому нарешті наші воїни повертаються, попри всі спекуляції Москви, попри всі погрози Москви, попри затягування обміну полоненими насправді, тому що десь півроку росіяни геть не хотіли нікого обмінювати, обміни не відбувалися, але в січні цього року цей процес поновився, і, слава Богу, він триває. Хочеться, аби якнайшвидше усі наші військові, усі наші полонені повернулися додому, як повернулися додому і всі наші території, які зараз перебувають під російською окупацією. Звісно, що разом із людьми, які на нас чекають. Ті, хто нас не чекають, хай купують вже квитки і їдуть на свою улюблену Росію. Хоч би в Сибір, хоч куди, хоч в Москву. Але їхали і якнайдалі. А можуть, звісно, поїхати і в Санкт-Петербург. Там зараз весело буває, спекотненько, іноді буває ночами, наприклад. Цієї ночі знову місто атакували безпілотники. Тамтешні ЗМІ кажуть, що нібито збили дрон, але він впав на територію заводу «Невський мазут», через що там почалася пожежа в районі цистерн. Так, це був Пітер і пітерські білі ночі. Тепер вони виглядають десь так. Так, ви пишете в чаті планшет Samsung. Це список, який нібито загинув в Іл-76. Скажіть, будь ласка, на жаль, тут нічого не можу сказати, не можу підтвердити. Не було інформації від координаційного штабу, не було інформації там від будь-яких інших органів, ні Зеленський не повідомляв. Ну, от тут, на жаль, ну, поки що не можу ані підтвердити, ані спростувати це, але можу показати відео обміну полоненими. Воно з'явилося, вже опублікували, подивіться.
наші ж сирітки, знаєте, шкірою йдуть від того, як наші військові, коли вони повертаються, ви просто бачили, як просто землю цілує, що повернувся, і цілує прапор, дзвонять рідним. Боже мій, це... Які жахіття вони переживають в російському полоні, і яке щастя вони відчувають, коли повертаються до України. Ну, Боже мій, коли ця країна просто візьме і зникне з цієї мапи, якнайшвидше б хотілося, але, на жаль, випало це все на нашу долю. І на долю Харкова, на жаль, теж випало, тому що вночі росіяни знову обстріляли місто. Вони спрямували туди шахеди близько 11-ї вечора, завдали ударів по цивільних об'єктах у Слобідському та Салтівському районах Харкова, випустили 6 ворожих безпілотників, зафіксовані 4 влучання, 4 цивільних громадян постраждали, це 3 чоловіка і 1 жінка. Пошкоджені житлові будинки, автомобілі та магазини. Шуня, давай ми не будемо вже давати Терехова, покажемо наслідки нічного удару шахедами по 2 районах Харкова. Дивимось. Я понимаю, что по-хорошему По Харкову прямо останнім часом росіяни дуже багато б'ють різним озброєнням, і С-300 вони туди кидають, і Іскандери там були, і Х-22 там були, і шахеди туди літають, просто мучають і так без того бідне місто, яке страждає від початку повномасштабного вторгнення, оскільки перебуває недалеко, насправді, від фронту. Отож, далі, про новий законопроєкт про мобілізацію. Вдруге уряд вніс з новими змінами, з новими положеннями. І напередодні ввечері ще Міністерство оборони, вони видали свою інфографіку, що в основному передбачає цей законопроєкт. Давайте поступово дивитися. Отож, забезпеченість. Грошове забезпечення буде мінімум 20 тисяч гривень на місяць. Це без врахування додаткової винагороди. Додаткова винагорода на період дії воєнного стану від 30 до 100 тисяч гривень. Рівність. Буде облік для всіх. Виключаємо право на відстрочку від призову у державних службовців, працівники Нацполу, ДБР, НАБУ, прокуратури, БЕП, служби судової охорони та патронатної служби більше не матимуть відстрочки. Державні службовці бронюються, як всі, категорія Б та В, це 50% від військовозобов'язаних в певному органі. Голови міських та селищних рад, територіальних громад мають бронь. Військовозобов'язані, які працюють на посадах в органах місцевого самоврядування, 50% від військовозобов'язаних. Навченість. Після мобілізації всі громадяни проходитимуть обов'язкову військову підготовку. Це 2-3 місяці. І не можуть вони бути відправлені на фронт, якщо цю військову підготовку не пройдуть. Строкова служба скасовується, замість неї запроваджується базова військова підготовка. І людина віком 18-24 роки самостійно обирає, коли пройти військову підготовку, і вона займатиме максимум 5 місяців.
Зручність. Людині не потрібно буде йти в ТЦК, щоб оновити свої дані. Це можна буде зробити онлайн. Йдеться про реєстр військовозобов'язаних оберіг. Можна буде переїжджати в інші міста без дозволу ТЦК, але треба буде за новою адресою стати на облік. Буде можливість відпочити. Щорічна основна відпустка під час дії воєнного стану протягом календарного року може надаватися частинами. Не менше 15 календарних днів. Військовослужбовці, які звільнені з полону, отримують додаткові 90 днів відпустки. І визначеність. Ще один такий підрозділ визначили в Міністерстві оборони. Йдеться про те, що буде чіткий термін служби на період воєнного стану. Люди з інвалідністю всіх груп звільнені від військової служби. Добровольці по мобілізації мають відстрочку на 2 місяці для вирішення особистих питань і підготовки до мобілізації. Призовний вік змінюється з 27 до 25 років, демобілізація буде після 36 місяців служби. Отож, далі всі ці нові, це ще не зміни, насправді, це проєкт закону, який внесений до Верховної Ради. Верховна Рада ще має його опрацювати в комітеті, в сесійній залі в першому читанні, внести свої правки, винести на друге читання і ухвалити в цілому. І лише після того зможуть набути чинності відповідні зміни. Але далі про це говоримо з юристом Центру надання підтримки ветеранам та їхнім родинам. Роман Лихачов з нами на зв'язку. Романе, вітаю вас. Так, доброго дня. Добрий день. От ви встигли вже там трошки ознайомитися з цим законопроєктом? Він там насправді майже під 200 сторінок, і опрацювати його, як на мене, я не встигла абсолютно повністю, але там певні моменти є, які б теж хотілося оговорити. Щодо призову, то на військову службу під час мобілізації нині не підлягають докторанти та особи, які зараховані до інтернатури, здобувачі професійної фахової передвищої освіти. Крім того, не підлягають також жінки, чоловіки, на утриманні яких перебувають 3 і більше дітей віком до 18 років, жінки та чоловіки, які мають дітей до 18 років, якщо другий з батьків помер, позбавлений прав, визнаний зниклим безвісти. Ось ці зміни і щодо бронювання, і щодо тих, хто може бути мобілізований у війську. І тут йдеться, зокрема, і про правоохоронні органи. І вперше, що я подумала, якщо умовно НАБУ візьмуть і мобілізують всіх чи половину, то хто ж буде тоді займатися розслідуваннями топ-корупції в Україні? На вашу думку, чи потрібно залишати, чи не залишати броні для правоохоронних органів? В першу чергу хочу сказати, що я думаю, такі зміни вносяться, бо є запит від суспільства, а чому там поліцейські не можуть воювати, і всі інші державні службовці. По-друге, я вбачаю, що з бронюванням є певні можливі зловживання, і я знаю кримінальні справи, по яких проводять обшуки щодо незаконного бронювання працівників ТЦК. Я думаю, що в першу чергу це запит суспільства, але цифри реально дуже великі. Мене тут цікавить це цифри 50%. Це буде братися від штату чи наявної чисельності? Бо, наприклад, штат організації може бути там поліції і 300 тисяч осіб, а заповненість буде там 200 тисяч осіб. Ми знаємо багато некомплектів зараз там і слідчих, і інших працівників. Тобто, якщо від штатної чисельності, то це невеликі цифри. Якщо від наявних осіб на службі, то це великі цифри. Дійсно, тобто половину поліції. Вже поліція фактично воює, є бригади поліції «Людь», яка воює на фронті, інші бригади, тобто залучені до виконання завдань. Тобто, я думаю, що тут треба розбирати, виходячи з реальних цифр, і наскільки це справедливо і доцільно взагалі. Бо ми бачимо, що на поліцію цим самим законопроектом намагаються повісити додаткові функції перевірки військово-облікових документів, тобто функції, які не властиві поліції.
А в той же час намагаються скорочувати поліції. Тобто, ну тут якось не зовсім зрозуміло, чому так. Угу. Зокрема, знаєте, йдеться і про те, що тепер буде має бути електронний кабінет військовозобов'язаного. Йдеться про цей реєстр військовозобов'язаних оберіг і через цей реєстр, відповідно, і мають приходити повістки. І тут є питання насправді, а як не прогавити цю повістку, як, це має бути якийсь застосунок, чи це просто буде певний сайт, який там кожен чоловік або військовозобов'язана жінка має там ледве не щодня перевіряти, щоб знати, що прийшло повідомлення, що треба з'явитися до ТЦК і не прогавити, бо там згідно з новими нормами, якщо там через певний період часу не з'явився, то мають примусово доставити до територіального центру комплектування. І ось ця діджиталізація цього процесу, таке, до речі, на Росії теж є електронний реєстр військовозобов'язаних. Ну і наскільки він може працювати в нас, і наскільки він може бути ефективним? Ну, я розпочну з першого. У нас досі немає документа, яким особи в державі зобов'язані мати смартфони, тобто, ну, або взагалі мати електронну пошту і все інше. Тобто тут треба виходити з того, яким законодавчим актом зобов'язано. Мати електронний кабінет прописано, а порядок його дії, як він ведеться, як буде надано доступ. Мені це дуже цікавить там захищеність інформації, технічні рішення, які повинні бути. Ну, зокрема, а чи видержить він навантаження оберіг, якщо в нього будуть щодня заходити десь до 10 мільйонів осіб? Наскільки ця система буде працювати, ну, без збоїв і всього іншого? Бо ми вже бачили, як реєстр електронних декларацій ліг, коли особи почали заповнювати декларації. Тобто, ну, мені в першу чергу тут цікавить рішення. Задумка дуже гарна. З одного боку, я взагалі завжди говорю про те, що ТЦК треба максимувати від процесу оформлення будь-яких документів, щоб особа могла самостійно все заповнювати. І тоді, ну, буде якийсь сенс від того, щоб люди самостійно позаповнюють, і це збільшить, ну, цю базу. А от від хакерських атак в такому розрізі я не знаю, наскільки буде захищена ця система, бо там будуть дані про всіх військовозобов'язаних в Україні. А витік цієї інформації для ворога – це досить важливо. Так, і це по-перше, і тут насправді, що цікавить першочергово, підтвердження того, що людина дійсно побачила цю повістку, що вона її отримала. Тому що там прописано, що автоматично, якщо прийшла ця повістка, все, там воно вважається, там вже 17 година наступного дня, там щось таке було, що ця людина це прочитала. Але ж, такого може не бути. От ви кажете, не у всіх є смартфони, наприклад. І тут же ж, знову ж таки, людина, яка ухилянт, якщо там такий злосний ухилянт, так ми кажемо, відмовилася від смартфону. От перейшла просто на кнопочний. Наприклад, каже, та немає в мене електронної пошти, немає в мене смартфону, немає в мене ноутбуку, все продав, здав в ломбард, наприклад. І яким чином його тоді притягнути? Тільки паперовою повісткою, якщо його десь там схоплять, наприклад. Але якщо людина дійсно змогла там не побачити цього сповіщення, бо в моєму розумінні там, реєстр військовозобов'язаних буде розроблений застосунок, щось там на кшталт дії, можливо, і він має там дзинь-дзинь і сповістити, що от вам прийшло повідомлення, чи вам прийшла повістка на мобільний телефон. Ті, хто ними користуються, і ті, хто продовжуватимуть ними користуватися. Або повідомлення на електронну пошту. Але все це можна прогавити. Я навіть по собі знаю, я електронну пошту майже не читаю, тому що в мене там тільки купа спаму приходить.
І чи тут треба щось виправляти? Ну, сам по собі реєстр, там, окей, він має бути і має там об'єднувати всю інформацію і всю тримати десь там в одному місці, де я так непогано. З іншого боку, ну, як людині не стати випадково ухилянтом, якщо він не побачить цього повідомлення? Можу сказати, що законодавство інших країн зобов'язує не просто доставляти повідомлення, а й впевнитись в тому, що особа ознайомлена. Вже є навіть судова практика по ТЦК, що якщо вони просто там в двері залишили повістку людині, це ще не означає, що людина з нею ознайомилася. А покарання наступає, якщо людина ознайомилась і не вчиняє ніяких дій. Вважаю, що в даному випадку тут треба доопрацьовувати законопроект і говорити, що не тільки повідомлення про доставлення, а повідомлення і про те, що людина ознайомилась. Тобто вона повинна там, я не знаю, щось нажати, що так ознайомилась, або там, я не знаю, відписати, що ознайомилась. Тобто треба документ саме про ознайомлення. Тоді людина може нести відповідальність. В іншому випадку це буде порушенням прав людини на те, що вона не отримала ще повідомлення, а вже її притягують до відповідальності. Ну і будуть випадки, коли людина буде мати поважні причини в лікарні, та взагалі, може, померла просто людина і не прочитала це повідомлення. А її встигнуть обмежити рух коштів від керування і все інше, розглянути питання. До речі, ну в нас же ж є, наприклад, випадки зараз, і вони часто трапляються і серед моїх знайомих, зокрема, коли людина вже мобілізувалася, вона перебуває у війську, вона перебуває на фронті, їй приходить додому повістка, що маєш з'явитися в військкомат в такий-то день на таку-то годину, а він вже мобілізований. Ну, це вирішить реєстр військовозобов'язаних, електронний реєстр військовозобов'язаних цю проблему? У мене там основне питання, а як військовослужбовці, які на фронті, будуть електронний цей реєстр заповнювати свої дані, і якщо вони дійсно отримують повістку, у мене деякі клієнти, друзі, які в армії, вони по 2-3 тижні не виходять на зв'язок взагалі. І ви представляєте, який буде скандал, якщо людина отримає повістку від свого, багато хто мобілізувався з інших ТЦК, тобто, ну, поїхали на заході країни, мобілізувалися, бо там по Харківській області багато які ТЦК не працювали в перші дні війни, і в них ще даних навіть немає про те, що людина служить. І військовий отримує блокування всіх карток через суд, бо в суді не буде таких даних, і потім йому треба буде розблоковувати це, з'являтися до ТЦК, ТЦК писати виконавчу службу, і виконавча служба тоді розблоковувати. Або взагалі там право керування позбавлять людини. Ну, я вважаю, що тут треба надати великий строк по можливості оновити всі дані повністю. І за місяць це не можна буде зробити, враховуючи кількість працівників ТЦК, вони об'єктивно це просто не зможуть зробити. От, до речі, тут би я ще відзначила, що прописуються поважні причини неявки до територіального центру комплектування. Це перешкода стихійного лиху, хвороба призовника, дії країни-агресора або інші обставини, які позбавили можливості прибути у зазначений пункт і строк, смерть близького родича. Також до нововведень у разі ухвалення законопроєкту можна віднести надання можливості громадянам, засудженим на умовний термін, за бажанням мобілізуватися. Ну а міські адміністрації, місцеві органи влади забезпечують прибуття призовників в ТЦК. А як органи влади мають це забезпечувати? Ну, яким чином? Ну, в них мають бути там, я не знаю, в кожній міській адміністрації, обласній адміністрації ще якийсь підрозділ створений там для вилову ухилянтів, чи то людей, яким там приходять повістки, призовників, військовозобов'язаних, чи це в співпраці з Національною поліцією має відбуватися? Яким чином місцеві органи влади зможуть це забезпечити? Ну, я можу сказати, що місцеві органи влади, відповідно до законодавства, можуть сприяти тільки проведенню мобілізації. Забезпечити її проведення, це не входить до їхніх повноважень, відповідно.
до керівних документів, і вони не мають штату підрозділів, вони не мають права. До речі, поліції надається цим законодавчим актом змінами і право затримувати людей для доставлення в ТЦК для складання адміністративних протоколів. Тобто цю норму не виключили, і вона є і в цій редакції. Тобто я вважаю, що на органи безпосередньо місцевих державних адміністрацій, враховуючи їх обмежене фінансування, дуже багато і так завдань покладено. Крім цього завдання, і навряд чи вони зможуть сам забезпечити виконання, вони зможуть сприяти тільки. Мгм. Знаєте, тут ви вже торкнулися і стосовно судових рішень, я б тут теж хотіла це окремо проговорити, оскільки одна з головних новацій оновленого законопроєкту, так це накладання обмежень на ухилянтів через суд. Тепер ТЦК зможуть звернутися до суду, який може накласти такі обмеження, як арешт на банківські рахунки та цінності, що зберігаються в банках, обмеження на виїзд за кордон і обмеження прав на керування автомобілем. Подібні положення були і в попередній редакції законопроєкту про мобілізацію, і тоді вони викликали бурхливе обговорення і серед юристів, і уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець також вказував на те, що такі обмеження є неконституційними, але все ж таки залишили їх, що через суд можна буде обмежити. На вашу думку, це має залишатися такі обмеження? Я розумію, що тут кажуть вже про таких жахливих, злосних ухилянтів, які там, я не знаю, можуть по квартирах своїх ховатися, нікуди не виходити місяцями, роками, щоб їм не видали повістку і їх там ніде не перестріли, або, можливо, ті, хто намагається річку Тису переплисти на гумових качечках. Але, тим не менше, і таким чином якось влада вважає, що намагаються сприяти тим, щоб люди не ухилялися від військової служби. Як ви гадаєте, чи потрібні ці обмеження, чи є вони конституційними, про те, що казав раніше омбудсмен Дмитро Лубінець, і чи це дійсно сприятиме людей не ухилятися від військової служби, навіть від військового обліку? Я розпочну з першого. В кожних змінах повинні бути баланс між правами людини, воєнним станом, який у нас йде, справедливістю і можливістю щось реалізувати. З точки зору необхідності мобілізації, ми всі розуміємо, що великої кількості добровольців вже немає. Тобто, в першу чергу, є загальне питання, треба працювати з мотивацією, а не з покаранням, я вважаю. Далі, що стосується тих обмежень, що вводяться, до речі, вони можуть бути застосовані не до злісних ухилянтів, а до всіх, хто не з'явився по повістці. Тобто, що ми маємо? Людина один раз не з'явилася, їй зразу обмежили рух коштів, право керування і все інше. Якщо розглядати, у нас і так по законодавству щодо тих, хто злісно ухиляється, є суттєві і штрафи, і у нас є кримінальна відповідальність від ухилення від мобілізації. Тобто в нас вже механізм є, він працює. Тобто щодо обмеження коштів, оскільки на даний час судова система в Україні належно працювати нормально не може. Вона має недофінансування, в тому числі для відправки поштової кореспонденції сторонам по справі. Вона перевантажена, наприклад, Львівський окружний адміністративний суд отримав 30 тисяч справ за минулий рік, а суддів там 20. Тобто кожен суддя розглянув 1500 справ. Я сумніваюся, що він всі сторінки в цих справах вичитував. Тобто, це нереальне навантаження. А зараз ми ще декілька сотень тисяч справ додамо до судів. Тобто спочатку треба вирішити питання з належністю роботи суду, щоб він міг працювати. Друге, забезпечити, щоб не було корупційних проявів, бо цим обмеженням коштів можуть користуватися і накладати на будь-кого ці санкції. Тобто на рівні районного РТЦК, я взагалі вважаю, що
немає сенсу давати такі повноваження. Більш того, не вирішено питання, а якщо людина знаходиться за кордоном, куди їй з'являтися? Там, а повістка прийшла, що з'явитися на наступний день. Мені взагалі не зрозуміло, чому ці повістки не прописаний строк мінімальний, через який людина повинна з'явитися. Тобто до 17 її можуть прислати, щоб вона зранку, о 8 ранку вже була в ТЦК. Та вона може навіть не встигнути прочитати це. Тобто я вважаю, тут треба мінімальний строк, наприклад, там місяць-два вводити і конкретну дату проставляти. Підтягувати інші реєстри, щоб хоча б вияснити, людина служить чи ні. Ці рішення будуть набирати сили негайно. Тобто протягом 15 днів їх переглянули максимально і зразу ж арештували кошти. Сам строк і подання апеляційної скарги не зупиняє виконання цього рішення. Апеляційну скаргу будуть розглядати і півроку, і рік. Що ми маємо? Тобто в такій ситуації право на захист людини суттєво порушено. Я вважаю, що в тій редакції, яка прописана, просто немає сенсу приймати взагалі як покарання. Більш того, спочатку, я ж говорю, треба провести всі технічні моменти до ладу і роботу судової системи, і забезпечити її фінансуванням, забезпечити, щоб вона своєчасно могла всіх людей оповістити про те, що там подано відповідну заяву з ТЦК, плюс забезпечити, щоб люди могли з'явитися в ТЦК. А якщо в людини банально, просто немає там грошей на проїзд, чи вона знаходиться за кордоном, куди їй з'явитися, як, вона просто не встигне це зробити. Вирішити питання щодо чоловіків, які перебувають за кордоном, куди їм з'являтися, хто там веде військовий облік, до яких фахівців, щоб консульські установи могли видавати тоді військові квитки, там проходила військово-лікарська комісія особи і все інше. До речі, про закордон. Ось це цікавий момент про чоловіків за кордоном. Бо в цьому законопроєкті прописано, що громадяни, які перебувають за кордоном, то будь-які консульські дії в дипломатичних установах для чоловіків віком від 18 до 60 років, які є військовозобов'язаними, будуть здійснюватися за умови наявності в них військово-облікових документів. І це стосується, зокрема, оформлення паспорта громадянина України, закордонного паспорта тощо. І ось ці обмеження стосовно, якщо не з'явився до ТЦК, про які ми вже говорили, вони, зокрема, стосуються і громадян, які перебувають за кордоном. І тут окремий момент. Є військовозобов'язаний, наприклад, який виїхав навіть не під час повномасштабного вторгнення. Це і чоловік там віком від 18 до 60 років, який проживає на території там сусідньої Польщі, до прикладу. Візьмемо. І в нього немає військово-облікового документу. То це як? Консульство має його видавати, цей військово-обліковий документ? Чи він має повернутися до України, звідки його не випустять, зрозуміло, що, тому що він є військовозобов'язаним і виїзд чоловіків за кордон заборонений. І, відповідно, він тут отримає і більше не повернеться, якщо він працює там в цій умовній Польщі. Як це має відбуватися? Бо мені, наприклад, це не зрозуміло. По-перше, не оформлюватимуть паспорт громадянина України, там не вклеюватимуть умовну фотокартку, якщо там виповнилася певна кількість років, і це потрібно робити згідно із законодавством, або там якісь консульські послуги потрібно отримати, дитину зареєструвати, до прикладу, якщо вона народилася за кордоном. Наших українців за кордоном нині багато. І жінок, і чоловіків, зокрема ті, які уїхали туди давно працювати. То як це буде? В першу чергу хотів би сказати, що зараз консульства не мають штату працівників для того, щоб вести військовий облік, не мають повноважень по видачі військових квитків, всіх військово-облікових документів, ініціювати проходження військово-лікарських комісій, і військово-лікарські комісії там не працюють. Тобто в такому форматі, якщо робити і основне, а як це корелюється з міжнародним правом? Тобто ми своїх громадян за кордоном, які досить часто знаходяться під тимчасовим захистом інших країн,
ми позбавляємо певних прав. Ну, це не зовсім корелюється з міжнародними нормами, і фактично ми обмежуємо права за кордоном наших громадян. До нічого позитивного це не призведе. Тому я категорично проти в такому форматі. Може, з точки зору справедливості, я розумію, що є там питання до тих, хто незаконно виїхав, але там багато тих, хто виїхав на законних підставах. Ну, для чого нам обмежувати їх всіляко в правах, там, обмежувати рух їхніх коштів. До речі, те, що обмежується рух коштів, оце такі норми, вони призводять до того, що люди починають з банківських карток особи військовозобов'язаної максимально знімати грошові кошти, щоб вони були готівкою. Ну, до чого це гарного приводить? Ні до чого. І розрахунки будуть йти готівкою, і фактично держава позбавляється певних обігових коштів. Плюс недосконалі норми по законодавству, вони завжди призводять до збільшення осіб, які виїжджають за кордон. Там просто на кордоні знову черги з чоловіків. І те, що вводять зараз для навіть тих, хто має право на відстрочку, наприклад, особи з інвалідністю, обов'язковість проходження військово-лікарської комісії, обов'язковість отримання військово-облікових документів, обов'язковість отримання відстрочки. Для чого? І людину без військово-облікових документів на кордоні тепер не пропустять. І тепер вона повинна ходити, просити це право на відстрочку в ТЦК, а це право, до речі, в законодавстві досить погано прописано. Ніде не прописано точні строки, коли повинна бути видана відстрочка, форма цієї відстрочки, хто приймає рішення, як оскаржується відмова і все інше. Тобто ми маємо якраз цей момент розписати по законодавству, і щоб людина, може, і вона в смартфоні захоче собі цю відстрочку оформлювати безпосередньо. Тобто я вбачаю, що тут щодо закордонних установ, тут і наших чоловіків, які знаходяться за кордоном, тут безліч питань, які треба врегульовувати тоді по законодавству. Тобто, я категорично проти ось так прописаних норм, які потім ми не будемо знати, як виконувати і для чого позбавляти людей вчинення всіх консульських дій. А я тут, знаєте, нагадаю, що в нас влада неодноразово заявляла про те і спілкувалася з іншими країнами про те, щоб наших військовозобов'язаних якось повертати з-за кордону сюди до України. А якісь повноваження консульство чи посольство України воно матиме, якщо людина там стоятиме на військовому обліку в дипломатичній установі за кордоном, якось зможуть вони примусово повернути їх до України? Тому що низка країн вже сказала, ми не будемо виловлювати ваших людей мобілізаційного віку, так, і депортувати їх там з Естонії, Польщі, Латвії, Литви, Німеччини до України. Тобто це не те, чим має займатися країна, і в першу чергу йдеться про дотримання прав людини, яка там перебуває в їхній країні, і для Європейського Союзу це важливо. Але чи наші дипломати зможуть якось примусово військовозобов'язаних, яких там умовно зможуть мобілізувати, повернути до України? Я вам скажу, що в першу чергу екстрадиція сама по собі процедура проходить тільки, якщо особа підозрюється або вчинила кримінальне правопорушення, або засуджена безпосередньо за кримінальне правопорушення. І там нереальна процедура, яку треба пройти, щоб людину з країни передати до її держави. По-друге, в цьому і в іншому роках міжнародне законодавство не змінювалося, і оскільки особа має право перебуває там під тимчасовим захистом досить часто, то держава, де вона проживає, вона захищає її від порушення її прав. Тобто це виключні випадки, коли будуть передавати в Україну цих людей. І основні економічні чинники. Більшість наших громадян вже там працюють, витрачають грошові кошти, платять податки. Наскільки іншим країнам вигідно повертати?
цих людей в Україну. Я не думаю, що дуже вигідно. Більш того, це певна робоча сила, це досить гарні інтелектуальні люди, багато хто з яких виїхав. Я б тут ще сказав, нам треба створювати в країні норми, через які людина захоче повертатися сюди, а не якось обмежувати її права, щоб вона взагалі не хотіла сюди повертатися і хотіла тільки виїхати. Бо в основному, спілкуючись з тими, хто виїжджає, можу сказати, що основне питання у них не війна, а дії влади. Тобто, оце законодавство, яке постійно незрозуміло, як змінюється, оце постійне обмеження прав, причому вибіркове обмеження прав. Ми бачимо, як безліч людей повиїжджало і по системі шлях, і все інше. А в той же час по тих людях, хто сумлінно там має право на відстрочки, виносяться рішення: а давайте тепер військово-облікові документи, а давайте тепер відстрочки отримувати. А ми вас не будемо випускати за кордон. Ну ми ж не повинні перетворюватись в Північну Корею, які кордони закриті. Я взагалі вважаю, що треба побачити, от скільки збільшилась кількість розлучень через те, що родини перебувають за кордоном в нашій державі, і наскільки зменшилась і народжуваність, і все інше. Тобто треба працювати для мобілізації і для повернення людей саме з мотивацією, а не лише там з обмеженням їхніх прав. Бо чим більше ми обмежуємо, тим менше бажання у людей щось робити. Це зрозуміло. Але з іншого боку, все ж це націлене на те, щоб зробити відпочинок для тих військових, які вже перебувають майже 2 роки на фронті, які як пішли або добровольцями, або їх мобілізували, і щоб для них була демобілізація. Цим законопроєктом закладена демобілізація через 36 місяців після служби. Народні депутати зараз кажуть, що в цілому цей законопроєкт може бути ухвалений лише в березні. Коли можуть зміни запрацювати в принципі, там же ж відповідно буде певний строк, щоб ті військовозобов'язані, які там не стоять на обліку ще, або яким треба уточнити дані, вони, здається, протягом 90 днів мають прийти до ТЦК і оновити всі ці дані. Той самий електронний реєстр оберіг, я так розумію, він не запрацює прямо тут і одразу, тому що це теж певна підготовка цієї системи, щоб вона в один прекрасний момент не впала. Як ви теж казали, було вже з електронними деклараціями. Бо тут, я знаю, ми з мамою завжди щороку заповнюємо, і це завжди якийсь просто відбувається квест, як зберегти ту декларацію. Щоб так не сталося з тим самим оберігом, коли будуть всі масово ринуться його заповнювати, оновлювати свої дані, а він впаде і неможливо буде нічого зробити, ні зайти, і він просто не працюватиме. Отож, тут насправді про те, а як скоро це може запрацювати, як скоро тоді може настати ця демобілізація для військових, які служать вже давно, оскільки навіть про нових мобілізованих 2-3 місяці має пройти підготовка. Тобто цей процес все ж таки розтягнеться приблизно десь на рік, мабуть, так? Знаєте, спілкуючись з військовими, я від них почув гарну фразу, по законопроектах, які маються, от як вони їх розцінюють взагалі. І вони їх розцінюють так, що гарний законопроект – це законопроект, за який чиновник не получить по обличчю від військового. Оце гарний законопроект, тобто який з реаліями життя проходить. Тому право і тут, в принципі, і правильно проводити і ротацію, і зміну тих людей, хто воює з перших днів війни. До речі, їх багато вже і звільнилося, і загинуло. Я просто багато працюю з військовослужбовцями, з їхніми родинами. Можу вам сказати, що тих, хто з перших днів воює, їх залишається все менше, менше і менше, на жаль. І тому тут основне питання: 36 місяців взяли. Я проти такого строку недиференційованого. 36 місяців просидіти в ТЦК умовного Ужгороду на службі з першого дня війни, і 36 місяців побувати в штурмовій групі 80-ї Львівської бригади – це різні речі. 3 роки штурмовику вижити – це досить складно. І прирівнювати цей термін – це несправедливо.
Це різна служба взагалі. Тобто я тут бачаю, що треба проводити, ну, скажімо так, або певний перелік бойових посад, який є, що там, наприклад, служба демобілізації можливо після там 12 чи 18 місяців. По небойових посадах, наприклад, там 24, 36, ну тут ж я вже не скажу, в залежності від виконання завдань. Повинна бути градація. По-друге, це мотивує людей. Хтось вирішить побути краще там десь в штабі в Ужгороді і 36 місяців послужити, а хтось вирішить послужити рік, але в штурмових групах, і потім набути право, в тому числі виїжджати за кордон. Ну, взагалі, встановлений строк він потрібний. Людина не може йти по мобілізації, як в царській армії на 25 років. Ну, вона теж потребує повернення. Ми багато працюємо з, ну, скажімо так, тими, хто повертається, нашими захисниками з психологічними проблемами хлопців. Бо 2 роки на війні це ну, досить складно. І складні у них і родинні відносини в сім'ях. Не всі сім'ї розуміють, чому їхні чоловіки постійно знаходяться на фронті, а не вдома. Тобто тут комплексно треба до цього підходити, і питання мобілізації, воно правильно, те, що там зменшується кількість можливо відстрочок, але суспільство потребує справедливої мобілізації. Тобто, якщо це мобілізація, то для всіх. І син там якогось простого робітника і син чиновника, який чомусь за кордоном і виставляє гарні фотки в інстаграмі, вони однаково повинні бути мобілізовані, а не так, що в нас йде якась вибіркова мобілізація. До речі, про вибіркову мобілізацію. Щодо народних депутатів. Так от, в суспільстві теж неодноразово і серед наших глядачів вони висловлювали таку думку, що потрібно народних депутатів теж мобілізовувати. Ну, там, за принципом ротації, наприклад, 10% від Верховної Ради мобілізуються, служать там певний час, там кілька місяців, півроку, потім решта 10% мобілізуються. І так вони змінюються, і що це, мовляв, там не вплине на роботу Верховної Ради. Чи потрібно це робити, ну такі якісь, ну я не знаю, наскільки це реально можна таку схему запровадити, але щодо мобілізації народних депутатів, а чи потрібно це робити? Тому що про органи місцевої влади там написано, що голови, там, очільники рад місцевих, сільських, вони не мобілізуються, вони мають відстрочку, це точно, а решта там мають там 50% від того складу, який там працює в тій самій раді. Ну, щодо народних депутатів, то чи треба їх мобілізовувати? Ну, можу сказати, в першу чергу у нас трошки там неправильно рахують, бо там десь близько 400 зараз народних депутатів там у нас наявності. Якщо частину мобілізовувати, то ми розуміємо, що ну, з них багато досить жінок, багато хто має право на інші відстрочки, в тому числі за віком і всі інші, і не може бути мобілізований. Тобто, колись десь я читав аналітику, там взагалі осіб, яких можна мобілізувати, десь 30-40 людей може бути, тобто близько 10%. І ще з них ротації, тобто це мобілізація там по 5-6 депутатів. Ну, основний запит суспільства у військових, напевно, на те, щоб народні депутати побачили умови, які вони складають для тих військових, які перебувають на фронті. От, це основний запит від суспільства і від військових. Тут не питання в тому, що саме народних депутатів, щоб вони побачили реалії, ну, які йдуть. Я знаю тих народних депутатів, які постійно їздять на фронт. А от тут питання, якщо будуть мобілізовувати народних депутатів, то куди будуть мобілізовувати? Бо багато, скажімо так, вибіркової мобілізації і деякі мобілізовуються в ТЦК і там сидять всю війну і все гарно в них. В принципі, може так бути і з народним депутатом, він десь в Ужгороді буде проходити службу в ТЦК і іноді там з'являтися. Тому, якщо навіть це потрібно з чіткими критеріями зробити і взагалі глянути, а що там по ситуації, скільки осіб не мають з народних депутатів права на відстрочку.
по інших підставах, крім того, що вони народні депутати. Ми, от кажучи про справедливість, зокрема, ось таку думку висказав командир 118-ї бригади територіальної оборони Стуженко щодо того, як має працювати ТЦК на його думку і якою має бути мобілізація. Давайте його послухаємо, і от в мене буде до вас питання. Зайдеш, всі радять, як відповідати, коли зупиняють машину. Я повірте мені, ми дограємося в демократію до такого стану, що, нас скоро військових будуть ногами пінати. Повинно так, не вийшов з машини, прострелили коліно. Якщо тебе зупинили і кажуть, тільки так, інакше ми не переможемо. Жорстка мобілізація. Не можеш ти, приходиш і відверто кажеш, я краще одіну юбку. Я буду ходити в юбці, але я буду шити там якісь для військових ще щось робити. Я чоловік, але буду ходити в юбці. Якщо ми зараз не зрозуміємо, що завтра може настати таке, як в Маріуполі, для них ми ніхто. Падемо ми, всіх оцих диванних зберуть в одну кучу, одягнуть в їхню зелену вонючу форму, дадуть прості автомати, вони підуть на Польщу. Тільки за ними, за спинами буде стояти хтось, хто буде стріляти їм в спину, щоб вони йшли. А тут про думки, так, і серед військових вони такі ж є, і багато критики щодо ухилянтів є. Я не кажу, що в нас, на жаль, в нас є ці приклади, які там намагаються переплести річку Тису. Сьогодні задумалися, чи є хеппі-енди так звані, чи дійсно комусь це вдалося зробити, бо, як правило, в нас кажуть про тих, кому це не вдалося зробити, кого спіймали, або хто, не дай Боже, там і втопився в тій річці. Але, тим не менше, військові, зокрема, і не тільки цей, кажуть про те, що потрібно жорстку мобілізацію проводити, що потрібно активніше її проводити. Ми ж говоримо, зокрема, і про якусь реформу територіальних центрів комплектування, щоб вони навпаки поводилися більш людяно, без затягування в бусики людей і відвезення в невідомому напрямку. То на вашу думку, якою має бути поведінка територіального центру комплектування, як вони мають діяти і чи потрібна дійсно така жорстка мобілізація, про яку каже командир? Я вам можу сказати з прикладами. 10 років прослужив в армії. Я застав цю строкову службу людей, коли їх якраз затягали в військкомати, і їх далі називається командир, з ними робить що завгодно, щоб він був мотивований служити. 24 лютого у нас ТЦК не працювали майже. Особливо там по Сходу, по Півдню, але люди приходили і стояли черги. Можливо, щось не так стало з мотивацією, чому люди не приходять зараз, чому масово звільняються з військовим. В першу чергу треба працювати з питаннями в армії з тими, хто вже служить. Що не так, що вони звільняються? Вони звільняються в основному не через втому. Вони звільняються тому, що не дотримуються їхні соціальні гарантії. Тому що за поранення він повинен судитися з військовою частиною. Що йому кошти обіцяли на початку війни 100 тисяч на місяць і середня заробітна плата на підприємстві. Тепер, люди отримали 120-150 тисяч, і враховуючи той рівень цін, це було гарне грошове забезпечення для нього і його родини. Зараз він отримує 20 тисяч, а іноді, коли отримує поранення, його просто переводять розпорядження і він отримує 625 гривень за місяць. За що йому утримувати родину? Тобто, якраз в армії проходить демотивація. Можемо поговорити про те, що близько 100 тисяч осіб вже самовільно покинули військову частину. Багато з них тих, а це 10% армії. Ми якраз говоримо про них і розуміємо, що багато з них це ті, кого затягували в бусику. Якщо він не хоче служити, сьогодні його затягнули в бусик, вчора посадили в навчальному центрі. Навчального центру відвезли в бойову бригаду, бойові бригади він кинув автомат і пішов з позиції, або здався в полон.
гарно, якщо, скажімо так, це закінчилось тим, що лише він постраждав. Але якщо, як по деяких ділянках фронту, там 30-40 відмовників, які відмовляються виконувати наказ, і внаслідок цього здаються певні позиції, і сусідня бригада не може виконувати бойові завдання. Тобто з такими відмовниками, з ними треба працювати. Що не так там з мотивацією? Це в першу чергу. По-друге, максимально надати можливість. В перші дні війни у нас військові частини приймали без ТЦК всіх добровольців, які система нормально працювала. Дати можливість військовим частинам самим без ТЦК приймати людей. І люди будуть приходити. Надати певні соціальні гарантії. Якщо ми обіцяли 15 мільйонів по кожному нашому загиблому герою, то 15 мільйонів треба виділяти, а не 15 мільйонів спочатку виділяли, зараз грошей нема, тепер по 3 мільйони виділяємо і на декілька років розстрочимо це. А 3 мільйони нема, а прийде вам 100 тисяч тепер, бо грошей в державі нема. Тобто ми, якщо щось гарантуємо, ми повинні це виконувати. Бо ненормально виглядає, коли нема грошей по загиблих компенсації проводити, але є гроші на будівництво шкіл на 300-400 мільйонів проведення ремонтів. Це просто ненормально виглядає для військових. Яка буде мотивація для тих, хто служить, бачити, що по їхньому загиблому товаришу родина півроку не може отримати ніякі виплати? Це ненормально. Давайте глянемо, скільки кількість справ в судах військових до військових частин. Дуже велика по невиплатах. Тому тут треба працювати з тим, щоб спочатку не порушувалися права тих, хто вже служить. А постійно отак затягувати в бус. Можливо, з когось з них і там подальшому вийде з гарною мотивацією людина. А якщо не вийде і він буде в самовільному залишенні військової частини, кине зброю і поїде. Тому я такий метод силовий не дуже підтримую і вважаю, що держава може і повинна працювати в напрямку мотивації. Наостанок я вам задам питання, тому що сьогодні ми говоримо і про військовополонених. Відбувся черговий обмін, на щастя, 207 наших військових повернулися додому. Але торкаючись цього ж законопроєкту, то для військовополонених, які повернулися з російського полону, їм дають додаткових 90 днів відпустки після того, як вони повертаються. І знаєте, в мене тут завжди виникає питання, а чи варто військовополоненому повертатися знов до лав Збройних сил України? Вони пережили неабиякий стрес, багато з них пережили тортури в російському полоні. І чи потрібно, в принципі, їх залишати у війську? Можливо, за бажанням. Є ті, хто хоче повернутися і хоче далі мститися ворогу. А можуть бути і ті, хто не хоче повертатися, і вони перенесли таке психічне навантаження там, що не зможуть далі бути корисними в Збройних силах України. Чи потрібно ці зміни вносити? Адже зараз, я так розумію, це обов'язково, що вони залишаються в лавах ЗСУ, але мають додаткові 90 діб відпустки. Можу сказати, що обговорення того, що військових, які побували в полоні, надати право на звільнення, воно йде досить давно. І чому йде, до речі, це прописано і в Женевських конвенціях, і Росія постійно на цьому наголошує, що навіть полонених вони відбирають якісь підписки про те, що вони не будуть повертатися, служити більше, щоб їх подати на обмін. І таке мені розповідали мої друзі та клієнти. Хотів би сказати, що тут, коли розглядається це питання, є і певна недовіра до тих, хто в чомусь повертається, бо вони відсиділи в полоні, їх багато перевіряють на можливість співпраці з ворогом. Тут основне питання, якщо надати можливість військовополоненим звільнятися, є ризик того, що особи зможуть добровільно здаватися в полон, для того, щоб їх в подальшому обмінювали і звільнялися з Збройних сил. От тут це питання і ризик, я так розумію, що прослідковують, щоб не було таких вчинків масових. Особа буде розуміти, що це підстава для її звільнення, здалася в полон, здала позиції,
зрадила державі, здала в полон, її обміняли і потім звільняється з Збройних сил України на цій підставі. Це одне з питань, які обговорюють, тому я в цілому за, щоб залишили цю норму по звільненню наших військовослужбовців, бо у них, які побували в полоні, бо у них і підірване здоров'я, і психологічний стан не один з найкращих. Але це робити добровільно. Ті, хто хочуть, можуть проходити службу, ті, хто не хочуть, щоб вони могли звільнитися. Мгм. Дякую вам, Романе, за ваші роз'яснення, за ваш час. Ми стежимо, як далі буде розвиватися, тому що це перший, не перший, другий вже варіант законопроєкту, який прийшов до Верховної Ради, але після першого читання він може бути змінений поправками від народних депутатів, до чого вони там домовляться і до якого компромісу дійдуть. Тому ще буде про що говорити, насправді, до того, як цей законопроєкт, насправді, буде ухвалений повністю, в цілому і почне діяти. Дякую вам. Дякую вам, до побачення. На все добре. Вам дякую те, що продовжуєте донатити, друзі. Так, в мене є відповіді вже на деякі питання, які стосувалися обміну полоненими. Так, наш глядач питав, чи були під час цього обміну ті наші військовополонені, які були в списках на обмін 24 січня. Представник Головного управління розвідки Міноборони України Андрій Юсов сказав, що людей, які були у попередньому списку на обмін, що мав відбутися 24 січня, але не відбувся, не повернули. Тих людей під час цього обміну не було. Росія продовжує стверджувати, що, мовляв, на борту Іл-76 перебували українські військові полонені, які загинули. Ця інформація не є підтвердженою. Немає доказів того, що там загинули українські військовополонені. Тим не менше, вони не повернулися з того списку на обмін, вони не повернулися сьогодні. І Національна поліція опублікувала відео, там же ж, я вже проговорювала на початку етеру, що один із повернених полонених – це боєць Національної поліції. І Нацполіція прес-служба показала відео зі своїм співробітником, який сьогодні повернувся з російського полону. У нас наші хлопці тут є з поліції. Зараз ми з вами обов'язково зустрінемося і з ними. Тримайте. Так. Папочка, привет! Привіт. Привет, Господи, наконец-то мы тебя нашли, папулечка. Как ты? Нормально. Да. Що мама? І президент Володимир Зеленський записав звернення щодо цього, так би мовити, ювілейного 50-го обміну, під час якого повернулося 207 наших військових. Бажаю здоров'я, шановні українці і українки. Зараз є хороша новина. Саме таких новин ми усі чекаємо. Сьогодні вдалося звільнити з російського полону ще 207 українців. 180 рядових і сержантів, 27 офіцерів, майже половина – захисники Маріуполя, воїни Збройних сил, Нацгвардії, підрозділів Державної прикордонної служби та Національної поліції. 207 хлопців скоро будуть вдома з рідними. 207 родин вже щасливі. Впевнений, хлопці вже телефонують додому, вже почули найважливіші слова. Я щасливий, що це вдається. Це вже 50-й обмін за час повномасштабної війни. Загалом 3035 людей вдалося повернути. І ми зробимо все, щоб повернути кожного і кожну. Ми ні про кого не забули. По кожному прізвищу шукаємо. Я хочу зараз подякувати усій нашій команді, яка веде цю роботу. Кирило Буданов, Андрій Єрмак, Василь Малюк, Дмитро Усов, Ігор Клименко, Дмитро Лубінець. Я вдячний усім, хто допомагає. Ми дуже часто чули в різні моменти, що щось не вийде. Коли знаєш, що саме робити, все вдається. І навіть те, що комусь може здаватись неможливим. Україна вміє досягати свого. Слава Україні!
Героям слава і хай якнайшвидше наші герої повернуться додому. Всі, хто перебуває у російському полоні. До речі, в нас зараз нарешті відбій тривоги після того, як почалася вони через МІГ. А я, друзі, хочу вам зробити анонс, тому що завтра в нас знову о 13-й годині для наших постійних спонсорів, для наших підписників на Patreon та Buy Me a Coffee відбудеться новий наш етер, прямий етер, який називається «Поза етером», де ми спілкуємося із нашими спонсорами, з нашими глядачами, відповідаємо на питання, розповідаємо про себе, багато чого в нас цікавого відбувається. Подивіться наш анонс, долучайтеся до платформ Patreon та Buy Me a Coffee, донатьте нам через ці платформи і зможете так само долучитися завтра до цього етеру, щоб з нами поспілкуватися. Скрипкин, я кажу, Скрипкин. Бачите оце? В нього є ім'я. Отак. От, у нього такі добрі очка, і він називається Вжувжу. І ми поклоняємося фіолетовому Вжувжу. Мені для того, щоб заткнутися, треба вийти з кадру. Хтось хоче душу в тебе забрати, але я сказала Назару, що це не вийде. Я забрав у нього душ. Навіщо тобі все це? Знайди того священника, який до тебе приходив, відправ його сюди, щоб він обряд екзорцизму провів Назар. Слухайте, з американськими президентами відбувається те саме. Я не хочу бути президентом. До речі, майже на кожні вибори кликали. Ось ця людина точно прийде, от я за неї точно проголосую, да? Як тобі сказати? Не знаю, що тут сказати. Поцілуй його в маківку, будь ласка, лису. Назар, є формула успіху з дівчатами. Хочеш, я тобі скажу? Бочинці. Щоб людям це не було соромно. Це робити і підліткам. Щоб це не фізрук розповідав на ОБЖ. Від мене поцілунок повітряний нашим глядачам. Ти директор. Я. Ось директор. Мені отак тільки залишилося зробити і все. Енді Бобер. Кенді Бобер, да. Це прям щось рідненьке. Багато їм, і я вічно голодна, насправді. Настя в нас це піранія. Вона буде їсти все навколо. Бивнушки і спагетті. Всім гарного дня, дякую, що ви були. На цих етерах в нас дуже цікаво, друзі, як і завжди, але тут особливо, тому що це таке позаетерне спілкування. І не стільки про новини, скільки про наші з вами думки. Тому долучайтеся, от ви побачили ролики, як можна стати нашими постійними спонсорами на Patreon та Buy Me a Coffee, і долучайтеся завтра так само до цього етеру. Ми на вас дуже-дуже чекатимемо. Продовжуємо тему звільнення Залужного, що це відбулося, що це було, і про це почали писати в один день масово іноземні видання. Ніколи не було, от знову почалося. Насправді, поки ми тут з вами обговорювали, балакали, сіли та заплакали, це називається, західні ЗМІ почали все це аналізувати, посилаючись на власні джерела так само, поговорили вони і написали. І написали вже не для нашої аудиторії, не для українців, а для іноземної аудиторії. Також. Так от, західні ЗМІ припускають, що звільнення Залужного – це лише питання часу. Крім того, вони оцінили ризики. 4 співрозмовники Financial Times сказали, що в Офісі Зеленського було ухвалено рішення про звільнення Залужного, але його ще можуть не звільняти деякий час після того, як повідомлення про ці плани з'явилося в українських ЗМІ. В той же час BBC, їхні співрозмовники в секторі оборони України кажуть, що кількість розбіжностей між Зеленським та Залужним досягла вже критичної межі. І, ймовірно, йдеться не просто про різні погляди на бойові дії, а про особисті суперечності і брак довіри. До речі, BBC, вони саме відзначили, що те, що 100% відомо, що розмова Зеленського і Залужного відбулася. Вони в понеділок зустрічалися. Була зустріч Зеленського, Залужного і Умєрова вперше.
Ну, це BBC пише, вперше без участі Єрмака. Зустріч проходила у спокійному тоні. Президент повідомив, що ухвалив рішення звільнити головкома і що указ про це незабаром буде підписаний. За даними BBC, протягом останніх місяців Зеленський уже не раз був близьким до того, аби відправити Залужного у відставку. Але що саме спонукало його до того, аби повідомити про неминучість цієї події 29 січня, оце достеменно невідомо. Також і невідомо, що саме завадило появі указу президента. Співрозмовники BBC у владі озвучують два варіанти. Це, що в ситуацію втрутилися західні партнери, або є проблема з призначенням нового головкома. Financial Times називає можливими кандидатами Сирського і Буданова. Але BBC в той же час кажуть, що у військових колах ані Сирський, ані Буданов не горять бажанням займати крісло Залужного і відмовилися від цього призначення. Ймовірно, через те, що інформаційна кампанія навколо цієї ймовірної події достеменно невідомо, чи це станеться, чи це надрукований такий указ, чи ще не надрукований, підписаний, не підписаний, теж його немає. Тому і невідомо, чим вся ця історія закінчиться. Але це виходить така, насправді, ситуація, якщо вірити цим виданням, їхнім джерелам. І виходить така ситуація буквально патова, коли Зеленський з одного боку не може звільнити Залужного, тому що це резонує суспільству і, ймовірно, і резонує нашим міжнародним партнерам, а з іншого боку і далі співпрацювати в такому складі вони теж не можуть, тому що у кожного там якісь особистісні є на це причини, і один одного в буквальному сенсі не переносять. Але тут треба бути дорослими людьми, просто кожному із них, із учасників цих обговорень, цього процесу, бути дорослими людьми, вміти переступати через якісь власні амбіції, вміти переступати через якісь власні забаганки, власні емоції, тому що на даний момент наша країна бореться з головним ворогом, і він зовнішній. Він є на нашому східному фронті, він є на нашому північному фронті, він є на нашому південному фронті. Називається цей ворог Російська Федерація. А в нас знову намагаються шукати ворогів десь всередині своєї країни. Вони та є, вони називаються там диверсантами, зокрема там можуть бути колаборанти. Цих людей треба шукати і вишукувати, а не робити суперечності один між одним, тому що до добра це точно не доведе. І тут важливий момент, насправді. А ще Washington Post написав про це, хто ще тут писав? The Times написали про це. Тобто просто низка західних ЗМІ, британських, американських, які почали розбиратися в цій ситуації, які почали про це писати. Чи знають наші західні партнери про цю всю нашу катавасію? Більш ніж впевнена, що знають. Але достеменно сказати, що там відбувається, на жаль, ніхто не може. І комунікації як такої немає. Ми знаємо офіційну інформацію про те, що відповідного звільнення немає. Щонайменше на даний момент. Чи воно буде, теж ніхто не може відповісти на це питання. Але нам найголовніше, що треба перемагати Російську Федерацію і бути об'єднаними. Так от, тут би я хотіла ще і відзначити такий момент, це коментар політолога Володимира Фесенка, який у своєму Фейсбуці спочатку написав про те, що відставка Залужного є неминучою. І це лише питання часу. Давайте ми його послухаємо, а потім я скажу, насправді, чому от його думка важлива. Почему я считаю, что вопрос не закрыт? Вот та попытка, которая сделана, это скорее попытка, скажем так, с меньшими негативами разрешить проблему, которая существует еще с прошлого года. Это проблема психологического кризиса в отношениях между президентом Зеленским и командующим ВСУ Залужным. Если раньше это, скажем так, были определенные политические ревности в адрес Залужного, то в последние месяцы к этому добавилось недовольство со стороны президента и офиса президента ситуацией на фронте и одновременно продолжением активности Залужного в социальных сетях и активности его команды в политическом направлении. Что касается
помощи Украины, военной помощи Украине. На Западе прекрасно понимают, сейчас альтернативы этому нет. Их, конечно, беспокоит напряжение и даже конфликт в отношениях между Зеленским и Залужным. Да, это тема, которая вызывает беспокойство относительно политического напряжения, ну и как бы сама по себе ситуация. Воюющая страна, и есть проблема в отношениях между Верховным главнокомандующим и командующим вооруженными силами. Помощь Украине будет в любом случае продолжаться. Она обусловлена национальными интересами, а также стратегическими интересами международной безопасности, а не фамилией командующего вооруженными силами. Это миф, что якобы помощь дают под Залужного, это не соответствует действительности. Ганна Мельник, пояснення Мусієнка більш прийнятні. Будь ласка, не слухайте. Мусієнка в наших етерах немає, якщо ви не помітили, і його немає через те, що ми довіряємо більш фаховим експертам, яких долучаємо до наших етерів. Це по-перше. Чому Фесенко? Російськомовний зараз теж здивувалася, якщо чесно. Voice of America, Голос Америки, він давав коментари, вочевидь, тому російською мовою. Він україномовний взагалі-то, принаймні для українських. Але він є один із тих політологів, близьким до Офісу президента. І тому озвучування його думки і його позиції насправді варто враховувати в аналізі того, що відбувається в Офісі президента. Він досить впевнено каже, що є розбіжності між цими двома постатями – Зеленський і Залужний. Але тим не менше, я ж кажу про те, що ми забули, мабуть, хто наш насправді ворог. Він зовнішній, а не внутрішній. І всередині країни потрібно об'єднуватися, коаліція, врешті-решт, так би мовити. І тут важливо два моменти. Тут не мають амбіції чиїсь, будь-чиї, про кого ми кажемо, чи то Зеленського, чи то Залужного, вони не мають бути важливішими за загальну українську мету – перемогти Російську Федерацію. І якщо навіть ми можемо припускати, що там є якась потреба, аби замінити головнокомандувача, то принаймні це має відбуватися адекватно, як дорослі люди в нормальній країні. Не через якісь сварки, різні бачення і таке інше. Різні бачення можуть бути будь-в кого, і їх можна якраз таки інтерпретувати і знайти в цьому певний консенсус і ту тактику, з якою Україна може далі рухатися на фронті. Навіть якщо є розбіжності серед них, шукати, що є спільного і що спільно можна зробити. І в будь-якому разі потрібно нормально ставитися, не з ось цими всіма витіками інформації, місяцями обговорення відставки Залужного, знаходження якихось ротів, які будуть все це комунікувати, наскільки це вони можуть робити чи не можуть робити. Тому насправді це потрібно робити злагоджено, нормально і цивілізовано, а не так, як зараз в нас відбувається, коли питань все ж таки залишається більше, ніж відповідей. Оскільки люди так чи інакше, вони є втомлені від війни, вони є втомлені від того, що не зрозуміло, що буде завтра. Є проблеми з мобілізацією, з горе-законопроєктом, який ніяк не можуть ні уряд, ні народні депутати нормально прописати, погодити, зробити, що все це насправді працювало в першу чергу і працювало для України, і що все було зрозуміло. Кожному було зрозуміло. Так і тут це відбувається, що питань у нас завжди більше залишається, ніж відповідей, бо відповіді ніхто не дає. Наостанок, Україна отримає від США найновітніші реактивні снаряди GLSDB в рамках анонсованих ще торік поставок. Цієї бомби ще немає навіть на озброєнні в Сполучених Штатах Америки, пише Політико. Пентагон успішно випробував нову високоточну бомбу дальньої дії для України. Підтвердили, зокрема, вже і що будуть такі поставки. Видання, до речі, казало, що сьогодні, здається, прям мають прийти, але в Сполучених Штатах Америки офіційно не повідомляють. Це радіус дії приблизно, як ця ракета, як вона летить. Вона здатна долати відстань в 145 кілометрів і має стати значним потенціалом для України.
Ну, мілітарний мені завжди подобається. Наша прекрасна Катя там теж працює і робить аналізи, тому що я не є фаховою людиною і не розбираюся там в цих озброєннях глибоко. Не мій це фах. Мілітарний написав вже про це і проаналізував, розповів, що це за ракета. Вона використовує 2 перевірені в бою системи, які дозволять користувачам швидко уражати різноманітні цілі під будь-яким кутом на значній відстані. Конструкція бомби має крила, які розкладаються в польоті, що дозволяє істотно збільшити дальність ураження цілей. І для бомби обрали двигун від реактивного снаряда М-26, який використовується для запусків снарядів з М-142 «Хаймерс» та М-270. Максимальна дистанція, яку може долати ця ракета, мілітарний пише, це в 150 кілометрів у напрямку пуску. Вона являє собою, ця ракета GLSDB, плануючу авіаційну бомбу, схрещеною з твердопаливним ракетним прискорювачем, двигуном. Ось це відео, як вона може діяти. Ну, можете побачити на своїх екранах. Ну, це мультик, як вона виглядає і як вона може бути застосована. Друзі, я дякую всім, хто долучився до нашого етеру, хто ще не поставив вподобайок. Будь ласочка, наставте вподобайок до нашого етеру ще. І таким чином безкоштовно підтримуйте наш проєкт. Я закликаю вас також долучитися до нашого збору. Ми розігруємо зараз гільзу з підписом головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. Наша мета – зібрати 500 тисяч гривень. Щоб взяти участь в розіграші, потрібно зробити ставку в 100 гривень мінімум, але ви не обмежені в кількості ставок. От Рома вчора казав, що найбільша ставка, яка в нас була на цей збір, це 40 тисяч гривень. Відповідно, чим більше ставка, тим більше шансів виграти цей подарунок – гільзу з підписом Залужного. Ну і також я закликаю вас задонатити і на наш проєкт. Щирий донейт від наших глядачів – це ваша підтримка. Дякую всім, хто під час етеру донатив, хто доєднався до підтримки нашого проєкту, до підтримки нашої роботи. Ви також можете стати нашими постійними спонсорами на платформах Patreon та на платформі Buy Me a Coffee. Для наших підписників там ми завтра маємо о 13-й годині новий прямий етер поза етером, де зможемо поспілкуватися з вами, відповідати на запитання будь-які, причому які вас цікавлять. Тому зустрінемося завтра о 13-й з нашими підписниками, з нашими спонсорами на цих платформах. О 15:30 ми обов'язково зустрінемося в денній студії, ще буде про що говорити. Завтра, до речі, важливий день, бо в Європейському Союзі відбудеться засідання, на якому нарешті мають начебто ухвалити 50 мільярдів євро допомоги для України. Ну і будемо про це також завтра говорити. Але дзвіночок вам допоможе не прогавити всі наші етери, тому що ще о 19-й годині на вас чекатиме вечірня студія. Дякую всім, спокійного вечора і до завтра.